Кулемети, автомати, броньоване авто швидкої допомоги, бронеавто, мобільний пункт пропуску, пожежні та поліцейські спеціальні автівки та інша військова техніка представлена сьогодні на Майдані Незалежності обласного центру. Разом із дочкою та онукою на виставку техніки прийшла Валентина. Розповідає свої автомобілі, різні служби. Не знаю, мені подобається. На локації Держприкордонслужби України прикордонник показує, як на пересувному пункті пропуску перевіряють документи. Одного паспорта виносить інформація і виставляється сюди. Ну, це для того, щоб особа приблизно можна було по віку встановити цю особу. Дмитро ділиться враженнями від пересувного пункту контролю. Паспорта цікаво було подивитися, як виявляють підробки паспортів. Олексій в обідню перерву вирішив прийти на виставку та випробувати на собі поліцейське спорядження. Додає, в обмундируванні почуває себе зручно. Це в мене жилет поліцейський, це автомат Калашников. Біля стенду поліціянтів Майя спробувала зробити кілька кроків в алкоокулярах. Розповідає, що відчуває, вдягнувши їх. Невагомості і невпевненості, дещо треба більше концентруватися, відчувати себе більше. Старший інспектор з особливих доручень відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції в Хмельницькій області Максим Рижий пояснює, яка мета цих окулярів. Щоб тверезо людина зрозуміла, що якщо вона вживає алкогольні напої і вона думає, що вона повноцінно контролює всі свої рухи, то це не так. І ці алкоокуляри це показують, що людина трошки втрачає координацію рухів, вона не так може відчуватися в просторі, і будь-які навіть дрібні рухи вона вже не може виконувати повноцінно. Тому якщо така людина сідає за кермо, знову ж таки, це потенційний вбивця. Рятувальники на висоту 30 метрів за допомогою пожежної автодрабини здійняли прапор України. Ідея з'явилася у нас то минулому році на День рятувальника. Ми вирішили зробити таку, як кажуть, інсталяцію. Чепили прапор вперше і підняли його автодрабиною. І вирішили сьогодні також тут продемонструвати. Також на виставці представлена зброя та військова техніка, яка використовується в зоні проведення операції об'єднаних сил, говорить заступник командира 8-го полку спеціального призначення Валентин Можарівський. Це вся техніка спеціального призначення для швидкого штурму, нальоту або евакуації. Загалом на виставці представлено близько 25 одиниць військових та спеціальних авто та зброї. Катерина Шевчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.